22 людини. Я вам хочу повідомити, що починаючи з кінця серпня, вперше ми отримали зменшення кількості захворівших в порівнянні з позаминулим тижнем. Кількість тестувань в нас 279 тисяч, це майже така ж сама кількість, як була на позаминулому тижні. Але є ще один показник, який теж для нас надважливий, тобто практично це один із основних показників, на яких ми орієнтуємося, це кількість госпіталізованих осіб. Отже, на минулому тижні в нас було госпіталізовано 10 100 осіб. На відміну від позаминулого тижня, де було госпіталізовано 11 606 осіб. Тобто на 1500 менше людей, менше пацієнтів було госпіталізовано в нашій лікарні з підтвердженим діагнозом або з підозрою на коронавірусну хворобу. Тим часом, як повідомив прем'єр Денис Шмигаль, посилення карантину в грудні не буде. Жорсткіші обмеження на українців чекатимуть вже у січні. Наразі Кабмін спільно з місцевою владою працює над переліком заходів. Зокрема, розглядають заборону або обмеження святкових концертів. Роботу дискотек та нічних клубів, масових заходів у приміщеннях хостелів, торгівельно-розважальних центрів. Також під локдаун підпадатимуть музеї, кінотеатри та театри, заклади громадського харчування з організацією дозвілля, святкові ярмарки, спортзали та фітнес-центри. Водночас є ймовірність щодо обмеження роботи громадського транспорту не більше, ніж кількість місць для сидіння, закладів громадського харчування, доставлення або на виніс, готелів без зон розваг і харчування. Повний перелік можливих карантинних обмежень, як повідомив Шмигаль, оприлюднять на засіданні уряду 9 грудня. Доєднемо до нашої розмови скайпом Сергія Фурсу. Він інвестиційний банкір. Пане Сергію, ранок добрий, рада вітати. Добрий ранок. А безумовно, що не буду вас запитувати, як думаєте, потрібен нам локдаун чи не потрібен, тому що попри те, що бачимо зниження певної кількості захворювань, не варто виключати, що будемо мати ріст і на новорічні свята, але хочеться з економічної точки зору на всю цю історію подивитися, скільки втратить країна і наш кошторис, якщо ми підемо на тотальні обмеження. Ну, дивіться, питання, коли ми на них підемо. Якщо ми будемо йти так, як зараз планується, з 2 січня і на 3-4 тижні, то втрати будуть, але вони будуть найменшими. Бо, власне, цей час, цей перший місяць року, він зазвичай має найменшу економічну активність в Україні. Особливо перші 2 тижні всі десь перебувають в стані грої. Тому там буде втрата менше 1% від ВВП. Це дійсно економічні втрати, але це найменші можливі економічні втрати. Водночас підприємці не хочуть ані зараз, ані в січні місяці йти на цей локдаун, тому що чимало хто взагалі не зможе зробити рестарт. Так, значна частка таких була під час першої хвилі локдауну. Чи буде вона більшою в другий раз? Дивіться, перший локдаун був 2 місяці. І насправді потім ми побачили, як економіка дуже жваво відновлювалася. Все літо ми бачили суттєве економічне зростання, зростання економічної активності. І зараз останні дані, які ми маємо там вересень, жовтень, роздрібний продаж, рітейл, тобто споживча активність набагато вже просто вища, ніж була минулого року в ті самі місяці. Тому немає такого статистично доведеного факту, що багато хто не відновився. Економіка перебуває в досить доброму стані, навіть незважаючи на 2 місяці першого локдауну. Тому я думаю, що другий локдаун, який знову ж таки прийдеться на січень, на найменш активну частину року, він буде більш лайтовим, ніж перший локдаун, і буде тривати набагато менше часу, тому він набагато менше, знову ж таки, завдасть удару по економіці. Пане Сергію, тим часом в ООН говорять, що зараз буде найсильніша криза за 75 років, і через пандемію десятки країн опиняться перед загрозою голоду. І, власне, про це говорить виконавчий директор Всесвітньої продовольчої програми ООН Девід Бізлі. І каже, що, власне, 2021 рік буде катастрофічним і потрібно вже буде обирати пріоритети, тому що профінансувати все не можна буде. Нам треба також вже розставляти пріоритети, чи ще зарано? Дуже боюсь цих історій про голодні бунти, але чи варто нам до них готуватись?
Дивіться, нам не варто готуватися. В Україні точно не буде проблем з їжею. То ми залишаємося значним експортером, будемо експортерами в наступному році. Той пан, який говорить, він просто відповідає за цей напрямок і фактично просить, щоб йому збільшили фінансування. Ну, цілком зрозуміло, чому він таке говорить. Насправді так, цей рік є економічне падіння цього року, воно досить різке, 20-го. Але це як включили рубільник, відключили рубільник. Бо падіння викликано не структурними проблемами в економіці, чи зазвичай відновлення після чого зазвичай розтягується дуже довго, а просто карантином. Включили карантин, виключили карантин. Тому наступного року, коли пройде вакцинація, і локдауни залишаться позаду, економіка досить жваво буде відновлюватися. І там 22-му році вже, напевно, вийдемо на рівень 19-го року, як було до карантину. Тому в Україні точно не варто готуватися до голодних бунтів чи просто до голоду. А загалом світова економіка, так, це удар, карантин, звісно, це удар, це проблема, але від нього досить жваво буде відновлюватися економіка. Хочу повернутися таки до теми підприємців і до обіцянки президента, що, власне, вже вилилося у закон про 8 тисяч гривень. Додам інформації, це обговоримо. Отже, владі була необхідна позитивна новина, аби зупинити падіння власних рейтингів і заспокоїти суспільство. Так, в етері 4-го каналу прокоментував ухвалення Радою законопроекту від Зеленського про компенсацію ФОПам 8 тисяч гривень голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко. Водночас він закликав підприємців не радіти дочасно, адже, за його словами, влада поставила такі умови для отримання допомоги, що гроші в підсумку може ніхто з ФОПів не дістати. Насправді, як на мене, є певні і такі моменти в законі, де можна, ну, трошки, скажімо так, загальмувати процес, і оплата просто не піде. Наприклад, не перерахувати кошти від розпорядника конкретної бюджетної програми, там загальмувати процес, як у нас неодноразово це бувало протягом року, і все, і гроші ніхто не отримає. Звичайно, більшість цих коштів не отримає. А до речі, цікавий момент в законі, що якщо держава вважатиме, що дані подані там відповідно або ФОПами, або там працівниками будуть не відповідати дійсності, то після виплати цих 8 тисяч гривень може бути такий нюанс, що до вас прийдуть із вимогою повернути назад 16 тисяч гривень, тобто в подвійному розмірі. Я нагадаю, Верховна Рада ухвалила закон про 8 тисяч допомоги для ФОПів та їхніх найманих працівників. Документа підтримали 297 парламентарів. На одноразову виплату від держави можуть розраховувати бізнесовці, які зазнали збитків через карантин. Та гроші передбачені не усім. Їх отримають лише ті, хто працює офіційно і платить податки. Зокрема, єдиний страховий внесок за найманих працівників. Ба більше, допомога передбачена лише особам, які працюють за 6 категоріями КВЕД. Це роздрібна торгівля, окрім торгівлі автотранспортним засобами та мотоциклами, тимчасове розміщування, діяльність із забезпечення стравами та напоями, демонстрація кінофільмів, діяльність у галузі творчості мистецтва та розваг, діяльність у галузі спорту, організування відпочинку та розваг. Аби отримати допомогу, підприємці мають подати за